Кто я? Світлана Орловська, ведуча прямого каналу. А ще маленька дівчинка або велика стерва. Людина, що біжить або стоїть. Нудна або весела. Порочна або доброчесна. З ким ділю я своє життя? Хто ділиться своїм зі мною? Сміюся я над своїми помилками або плачу ночами від втоми. Гармонійна я або розкидана. Красива або страшна. Часом мені здається, що найменше в житті я думаю про себе. Але я знаю, що працюючи в ефірі, ви, мої улюблені глядачі, бачите мене і знаєте. І якщо я стаю хоч трохи кращою, то тільки завдяки вам. Тільки через те, що ви є у мене. Ви стали моєю найбільшою любов'ю. І тільки завдяки вам я працюю. Хто я? Світлана Орловська, ведуча прямого каналу. А ще маленька дівчинка або велика стерва. Людина, що біжить або стоїть. Нудна або весела. Порочна або доброчесна. З ким ділю я своє життя? Хто ділиться своїм зі мною? Сміюся я над своїми помилками або плачу ночами від втоми. Гармонійна я або розкидана. Красива або страшна. Часом мені здається, що найменше в житті я думаю про себе. Але я знаю, що працюючи в ефірі, ви, мої улюблені глядачі, бачите мене і знаєте. І якщо я стаю хоч трохи кращою, то тільки завдяки вам. Тільки через те, що ви є у мене. Ви стали моєю найбільшою любов'ю. І тільки завдяки вам я працюю. Хто я? Світлана Орловська, ведуча прямого каналу. А ще маленька дівчинка або велика стерва. Людина, що біжить або стоїть. Нудна або весела. Порочна або доброчесна. З ким ділю я своє життя? Хто ділиться своїм зі мною? Сміюся я над своїми помилками або плачу ночами від втоми. Гармонійна я або розкидана. Красива або страшна. Часом мені здається, що найменше в житті я думаю про себе. Але я знаю, що працюючи в ефірі, ви, мої улюблені глядачі, бачите мене і знаєте. І якщо я стаю хоч трохи кращою, то тільки завдяки вам. Тільки через те, що ви є у мене. Ви стали моєю найбільшою любов'ю. І тільки завдяки вам я працюю.